А сте чули про картину, яку вкрали? 300 мільйонів. Та ви ж. Де картина? Кажи імена. Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. Мене взагалі... Підіграй, що сподобалось. Потім поясню. Так смачно. Це було жахливо. Дерутка, ну! Та заспокойся! Козиріг? Сам ти баран. Хован. Все, я лесбійка. Весілля не буде. А що мало бути? А це що? Це для настрою.